Сьогоднішню програму ми починаємо демонстрацію серії сюжетів, присвячених одному з найбільших та найвідоміших музеїв світу – Метрополітен, що розташований у серці Америки, місті Нью-Йорк. Ви матимете змогу насолодитися унікальними кадрами, що були зроблені нашою знімальною групою безпосередньо в експозиції музею. На власні очі побачите всесвітньо відомі шедеври, оціните красу будівлі Метрополітен та зазирнете у найцікавіші куточки музейної експозиції. Сьогодні ми познайомимо вас із історію створення цього одного з найбільш шанованих та відомих центрів образотворчого мистецтва світу. Метрополітен музей розташований в самому центрі Нью-Йорка. Щорічно його відвідують більше 3 мільйонів гостей. Колекції, які представлені в Метрополітен музеї, охоплюють 5 тисячоліть історії людства. Тут можна побачити світові шедеври Рубенса, Веласкеса, Моне, Ван Гога та інших. Колекція єгипетського мистецтва вважається однією з найбільших у світі. Сьогодні в постійній колекції Метрополітен музею знаходиться більше 2 мільйонів творів. Музей було засновано в 1870 році групою американських бізнесменів і шанувальників мистецтва. Музей був відкритий 20 лютого 1872 року і розміщувався на 5-й авеню у будинку номер 681. У кінці 19 століття, після переговорів з муніципалітетом Нью-Йорка, музей придбав у міста ділянку в східній стороні Центрального парку, де і понині знаходиться перша будівля музею – робота архітектора Келверта Бо. У 1986 році будівлю було зараховано до списку національного історичного надбання США. Першим президентом музею став Джон Тейлор Джонстон, а виконавчим директором – видавець Джордж Палмер Путнем. Спочатку фінансування Метрополітен музею було невеликим. В основному замовлялися копії відомих витворів мистецтва. Одним з перших меценатів став Джейкоб Роджерс. У 1901 році він подарував музею значну суму у розмірі 4,5 мільйонів доларів на придбання рідкісних картин і на поповнення музейної бібліотеки. Пізніше прикладу Роджерса послідували і інші. Спочатку колекція Метрополітену складалася з картин європейських приватних колекцій, число яких складало 174. Різноманітність великих німецьких і фламандських полотен включала роботи таких художників, як Халс, Ван Дейк, Пуссен, Т'єполо, Гварді та інші. 20-те сторіччя перетворило Метрополітен в один з найбільших світових центрів мистецтва. У 1907 році сюди потрапили роботи Ренуара, а в 1910-му – Матіса. В 1930 році Метрополітен музей стає найбільшим американським зібранням західноєвропейського живопису.